Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України зіграла свій останній вирішальний матч, саме жовтневий, перед грою проти Італії. Ми змогли перемогти Мальту, і зараз ми будемо оглядати це протистояння, де наша збірна виграла з рахунком 1-3, але, звісно, що не все так однозначно, тому що гра нашої збірної максимально не сподобалася і в першому таймі, і в другому таймі, і те, що ми виграли. Ну, зараз давайте говорити про те, як ми виграли і що взагалі далі очікувати від нашої збірної, які перспективи в нас по таблиці, подивимося, тому що англійці обіграли італійців, і, в принципі, в нас шанси залишаються доволі непогані, навіть за друге місце ще поборотися. Тому, друзі, це зараз ми обговоримо. Хочеться почути, звісно, і слова Реброва, що він скаже, як він оцінює цей матч. По рахунку, якщо б хто не бачив гри, можливо, скаже, ну, 1-3 хороший рахунок. Але я думаю, ті, хто дивилися повністю гру з першої по 90, скажуть, що, ну, напевно, не дуже сподобалось, якщо чесно, якість гри нашої збірної. Тому пишіть, друзі, зараз своє бачення того, що грала збірна і чому так сталося, чому ми, ну, реально дуже вяло себе показували і в першому, і в другому таймі проти цієї збірної Мальти. Я просто не розумію, чому так могло статися. Але ваші коментарі пишіть, на вашу думку, от хто вам найбільше сподобався в цьому матчі. Напевно, Мудрик же ж буде левом цього матчу 100%, він був один з найкращих. Ну і пишіть, хто вам взагалі не сподобався в цій грі із тих футболістів, які вийшли на футбольне поле. Тому, друзі, перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, це теж важливо. Зараз кожен, і заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати слідуючі прямі трансляції і вихід відео. Поїхали зараз розбиратися і розривати нашу збірну. Заходимо відразу в хускорт і давайте розпочнемо з самого початку, тобто із складу, який обрав Сергій Ребров на цей матч. Тобто ми розуміли, що в цьому протистоянні будуть зміни у нашій збірні, тобто що буде, ну, певна ротація. Ми не бачили перед грою в заявці Степаненка, його не було. З міркувань того, що він може отримати дискваліфікацію і не зіграти проти Італії, плюс футболіст віковий, треба дати відпочити, він Шахтарю зараз дуже потрібен. Тому його не було, з основи вийшов Сидорчук замість нього. І тут питання до Сидорчука, чесно, не знаю, чи ви дивитеся Вестерлоу, чи хтось дивиться чемпіонат Бельгії, як там Сергій Сидорчук себе показує, але мені здається, ну, якби нічого не змінилося. Як він в Динамо лежав, так і Вестерлоу буде лежати. Так само і за збірну України сьогодні не дуже зіграв. Також справа в захисті, замість Коноплі вийшов Караваєв. Хоча я очікував його саме як правим вінгером побачити. Але на цій позиції з'явився Ванат. Тобто, головна ідея Реброва – це максимальна зв'язка футболістів київського Динамо. Тобто, на правому фланзі створити зіграність. Були там максимально зіграні футболісти між собою. Сидорчук, Ванат, Караваєв – це футболісти Динамо. Той же Сидорчук недавно там грав. Тому, якщо поставити там, да, Зубкова з Караваєвим і Сидорчуком, припустимо, да, чи когось іншого, чи того ж Назарія Русина, можливо, не таке взаємопорозуміння було б. А так, ну, ідея, наскільки я так зрозумів, була саме в цьому, що випустити більш зіграних гравців на одному фланзі, тому що Задорчук, він, ну, більше до правого флангу тяжів, ніж до лівого. Ну, а так, по всім іншим позиціям питань немає, всі футболісти, яких ми чекали, вони з'явились, да, Зінченко, Судаков, Мудрик, Добик, це все окей. Гра! Проти нас же Шмальта в 5 центральних захисників вийшла, і ми очікували, що по грі от з першого ж тайму Україна понесеться. Україна, ну, повинна була, і ми говорили, що не треба затягувати забитим голом, не треба давати розкачатися Мальті, не треба і самим довго розкачуватись, треба вже відразу створювати моменти, було б добре, якби ми забили перші 20 хвилин. Але шок стався там, де ми його не чекали, це 12-та хвилина. Перший же момент фактично у Мальти. Хоча на початку, до речі, от початок був доволі агресивний від мальтійців, вони нас пресингували, вони грали середнім блоком, вони не сіли відразу в автобус, вони реально грали, ну, старалися грати з нами в футбол з перших хвилин, тобто пресингувати нас, да, і, ну, як завжди на початку там Мудрик, Судаков були активними, але стався гол саме від Мальти, це був шок, тому що ми пропустили, це не був якийсь стандарт, не була якась контратака. Це от свідома передача по центру, прямо через опорну зону нашу, тупо прошили, пройшли мальтійці. Одною передачею, де Сидорчук в незрозумілій позиції був, він мав би закривати цей пас, мав би закривати футболіста, який віддавав гольову вже нам Бонга. А це був Нвоко, нападник, який
просунув вже далі м'яч на Амбонга. Наші два центральні захисники, Забарний, Матвієнко, розташовувались доволі широко між собою. Туди вірвався в цю шпарину Амбонг. По-друге, висока лінія захисту, тому що не очікували такої нахабності, напевно, від Мальти, що вони так прорвуть Сидорчука. Дійсно дивно, правда, що Сидорчук не зміг втримати футболіста Мальти і дав отак от себе пройти. І далі вже два центральні захисники не змогли по швидкості наздогнати Мбонга. Людина, яка там мільйона не коштує на трансфермаркт, спокійно на швидкості втікає. І останнім шансом був Трубін, який теж помилився в цьому епізоді, пустив між ніг м'яч. Ну це, я не знаю, це скільки співпадінь в одному епізоді сталося, що це шок. Скільки не то, що співпадінь, а помилок. Відразу 4 людини помилилися. Сидорчук, який не зміг закрити свою позицію. І Забарний з Матвієнком провтикали Мбонга. Да, і Трубін. Отаку фігню, якусь шляпу реально пропустив. І все, блін, Мальта повела в рахунку і відразу сіла вже більш в автобусний футбол грати, більш простий, вертикальний. Взагалі команда дуже проста. Вони як бачать м'яч, вони його гатять вперед, зачіпляється на нашій половині поля і відразу старається довести м'яч до удару. Тобто є простір, б'ють. Є вільний простір для передачі, віддають і б'ють все одно. Тобто в них все просто. Ми в цьому матчі не зрозуміло, чим займалися. Статистику ви зараз бачите оцю по ударах. Тобто 1-3 рахунок, статистика. 17-16 на користь Мальти. Володіння, звісно, було за нами. Успішність передач, тобто якість футболістів у нас краще. Ну і статистика це показує. Але скільки ми дали пробити мальтійцям, вони за останні 5 матчів всіки не набивали, як за сьогодні за один матч. Реально, такого я, чесно кажучи, не пам'ятаю. За перший тайм от статистика була рівна. По ударах 6-6. У ствір у нас на один більше було, 2-1. І, в принципі, показник XG у нас був 0.9, в них 0.36. Але ж статистика по ударах, ну, блін, дуже-дуже однакова. І ми давали створювати. У Мальти за перший тайм було 3 хороші моменти. Один вони реалізували, перший. Далі в них була поперечина. І третій момент – хороший удар головою. Тобто це хороші, якісні моменти від Мальти. Чесно кажучи, ну, я не розумію, як ми взагалі стараємось будувати свою захисну роботу. І диво сталося ще одне. Це те, що гол прийшов теж зненацька наш. У нас ніхера не виходило, ми там старалися створювати моменти, Мудрик заходив в штрафну, креативили, удари з дальньої дистанції у нас не дуже виходили, стандарти не працювали. І стався казусний гол в свої ворота. Тобто мальтійці, ми не можемо, Мальта допоможе. Да, Мальта забила в свої ворота, в Судакова не виходить удар по воротах, був вільний простір, він побачив цей простір, вирішив пробити, удар не виходить, це вийшов пас на футболіста Мальти. За рахунок того, що поле було просто слизьким, воно було водяним, я не знаю, що з ним робили мальтійці до гри. Я не знаю, наскільки там заливав дощ, чи що там було, але начебто по погоді подивись, дощ там особливо не було. Мені здається, це так перелили газон просто. Не знаю, спеціально, напевно, під нашу збірну, але це зіграло злий жарт з ними. Тому що чувак в воротарській підслизнувся і м'яч відправив в свої ворота, 1-1, нам пощастило. Залили газончик на нашу користь. Ну і відразу ми там швиденько відповіли дії Михайла Мудрика. Зумовили те, що нам поставили чисте пенальті, Довбик жахливо пробив це пенальті. М'яч пройшовся під тілом Бонелло, під голкіпером Мальти, він мав тягнути це пенальті, але Довбик, ну, в принципі, реалізував добре 2-1. Тобто ми забили автогол і пенальті, жодного голу з гри, окрім третього, який забив Михайло Мудрик уже в таймі другому. Тобто перший тайм провальний. Ми дали створити біля своїх воріт низку моментів в першому таймі. Ми не забили жодного чистого м'яча, скажімо так, з комбінаційного м'яча. Ми не змогли розкрити захист суперника. Ми не змогли якісно зайти в штрафну площу Мальт. Команди, яка коштує 6 мільйонів на трансфермаркт. Це приблизно як Оболонь і Минай. Тобто збірна України грала проти Оболонь Київ, по факту. Да? І нас возили. Нас возили, розумієте? А ми займались херньою. Давайте дивитися зараз теплову карту. В принципі, вона виглядає непогано, але дуже розкуто теплова карта виглядає в Мальті. Пам'ятаєте відео, яке я знімав останнє по Мальті? Ви бачили теплову карту в матчі проти Італії? Як Італія затиснула мальтійців, що ті навіть центр поля не переходили з м'ячем, і тут ним не володіли, не доторкались навіть його.
У нас зовсім інша ситуація. Мальтійці дуже розкуто собі заходили. Будь ласка, опорна зона. Все, провалюється, питань нема. Ми грали через лівий фланг в основному успішно. Тому що давайте говорити прямо. Зараз до другого тайму перейдемо. Я просто що хочу по персоналіям. Провалився Ванат повністю. Його не було видно. І оця ідея зіграних футболістів ставити на правий фланг, те, що вони там в одному клубі грали, вона не спрацювала. Ванат був ніяким. Його взагалі, він сирий. Його не було видно. Ми вийшли грати там, ну... Ванат частенько зміщувався до Довбика. Довбика я відмітив би, він все-таки був корисним. Хто б що не казав, там пенальті херово пробив, можливо, десь нема у нього моментів, але він боротьбу виграє. Головне, що він тащить м'яч у штрафну площу суперника на корпусі, він, в принципі, це десь працювало, і він пару моментів для нас, ну, скажімо так, пару епізодів для партнерів створив. Сидорчук повний провал, я вважаю. Зінченка уже другий матч поспіль, ну... Такий матч, не лідерський від нього. Від нього, чесно, більше очікуємо. Центр захисту жахливий. Матвієнка після першого тайму поміняли. Трубін, який м'яч пустив. І єдиний креатив в збірні, от те, що треба відмічати, це от Мудрик, який сьогодні, ну, людина реально лев матчу, заробив пенальті, створював моменти. Він ішов в обіграші. От дві людини, які не боялися йти в один в один, це Судаков і Мудрик. Це єдині люди, які стараються креативити і ну, якось виділялись на футбольному полі разом з Довбиком, можливо, три людини. От Довбик теж, він такий, що старається йти десь в обіграш. Всі інші десь назад віддати, там, на 2 метри. Ні, ми боїмося, ми не будемо обігрувати, це Мальта страшно. І другий тайм, ви розумієте, після такого жахливого тайму команди повинна виходити, просто виносити цю Мальту. Виносити нафіг її за стадіон, забивати 3 м'ячі, закривати гру. Ми вийшли, перші 10 хвилин жодного моменту у збірної. Мало того, Мальти були на початку матчу один хороший момент, з якого вони могли забити нам. Пару непоганих сейвів зробив Трубін. Я не скажу, що там багато було цих, да, ударів було чимало, там 17. Конструктив цих ударів, давайте зараз подивимося, у створ у них 4, у нас 6. Але ви подивіться кучність цих ударів, як вони стріляли з дальньої дистанції. Так само і ми, тобто це дві команди доволі схожі грали, які не могли зламати захист один одного, хоча вони частіше опинялися в нашій штрафній небезпечно і пробивали небезпечно скільки разів. І сейви у Трубіна, 3 сейви. У мальтійців Бонелло 4, ну це вже за рахунок кінцівки матчу, коли вже Україна забила 3-й і Мальта забила хер на матч. Після цього тільки. І ви розумієте, наскільки наша збірна жахливо виглядала. В першому таймі погано, хоч і забили 2 м'ячі. В другому таймі ще гірше, ми ніхера не створювали. Наша, ну я не знаю, наша вся гра зводилась до того, що ми просто катали м'яч на своїй половині, доходили до останньої третини поля і там м'яч втрачали. Ми не знали, що там робити. Просто не знав. Доставка м'яча до штрафної площі суперника, ну, взагалі ніяка. Ми не знаємо, як створювати моменти. Це щось схоже, от мені було на Дніпро 1, якого бовтало так само. От мені це щось на це схоже, що ми не знаємо, як грати, як створювати моменти, розумієте? У нас немає взаємодії. Тут, в принципі, вилазить те, що травми на правому фланзі. Нема Циганкова, Ярмоленка. Тому що, хто б що не говорив, Караваєв, Зубков, там, Ванат, ну не то. Це футболісти, як ви бачите, які не готові зараз креативити, які не готові брати на себе відповідальність. Циганков, Ярмоленко були готові це робити. І їх не вистачає дуже сильно зараз збірні. Ми бачимо, що правий фланг просідає дуже сильно. Заміни, ви розумієте, от злякали ще заміни від Реброва. По-перше, Матвієнко. От в збірні він вкотре вже провалюється, не витримує там лінію, десь провалюється, десь не добігає, тобто... Досвідчений футболіст, а що сталося? Кожен матч за збірну, в нього якісь проблеми. Його замінили, вийшов Сваток і, в принципі, десь гра вирівнялася, але ну, від цього моментів не поменшало у Мальти, на жаль. Вони як били, як стріляли, як переходили центр поля, так і переходили. Так і створювали момент. Дуже легко ми дозволяли їм біля нашої штрафної пробивати. Тобто на підступах. Вони з дальньої дистанції в основному били. Але ж ми їх туди пускали. Опорна зона просідала. І заміни далі. От цікаво, да? Логіка замін. Виходить, значить, 46-та Сваток Матвієнка змінює. Окей, це ми розуміємо. Далі. Іде з поля. Увага. Ванат і Судаков. Окей, Ванат. Але ж виходить хто? Конопля, Караваєва ставлять направо. І це попри те, що у нас є Русин. Нахер його викликати, якщо він сидить на банці, типу футболіст активний, він може додати цій активності. Є Зубков, якого ж потім випустили. Ні, треба придумувати Караваєва вперед, від якого... Ну, Караваєв це чисто контратакувальний футболіст. В позиційній грі він слабенький, в Динамо він це теж показує.
От. І виходить, увага, замість Судакова, тобто при рахунку 1-2 з Мальтою, при тому, що в нас нема моментів, прибирають самого креативного футболіста, якщо не враховувати Мудрика, Судакова, випускають на Зарину. Я чесно думав, зараз Сидорчука приймуть, ну і поставлять на Зарину. Ні, прибирають Судакова, Буяльський зате у нас є, який дуже здорово розбирається на короткому просторі при масованому захисту суперника. Випускається Назарина, ми граємо по факту в два опорних. Два опорних, залишаємося грати. Потім вже вийшов Зубков уже замість Караваєва. Ну що, Ребров зрозумів, що так діло не піде, треба, блін, хто, комусь треба креативніше грати, тому що вийшов Назарина, Судакова нема, все, Мудрик один. Мудрик один, а без Судакова йому ще важче. Його теж особливо не було видно в другому таймі. Тому що він втратив партнера, який на нього грав. Розумієте, і в нас взагалі гра не пішла в атаці. І це був повний хаос. Я от дивився гру, я не розумів, що відбувається. Чого ми так провалюємося? Кінцівка була дуже нервова, тому що не сказати, що Мальта там сильно давила, хоча вони створювали моменти. Ну і ми нічого не робили з тим, щоб покращити своє становище. Розумієте? І оцей гол Мудрика, він, ну, показав зараз слабкість нашої збірної, що ми без, ну, такого лідера. А Мудрик це і в минулому матчі він показав, як би він там погано не реалізовував свої моменти. Десь у нього не виходить, але він за рахунок класу все-таки знайшов цей момент. Він сам забрав м'яч в центрі поля, протащив його метрів 20-30, змістився в центр і в стилі коноплянки в дальній пробив. Забив гол, зробив 1-3, команда заспокоїлась. Але, ви розумієте, це як гол Караваєва. Оце, ну, після смак, такий же самий, як проти Македонії, навіть ще гірший. От після, навіть от гол Мудрика, да, ми всі раді, Мудрик молодець, він найкращий, він сьогодні зіграв на фоні Мальти, знову ж таки, але це, він показав лідерські якості, не дарма він грає в найкращій лізі світу, не дарма його взяли Челсі за великі гроші, і він там дійсно відчував конкуренцію, він в збірній виходить і показує, що він, ну, найкращий футболіст на полі разом з Судаковим. От два футболісти, які виділяються, і Довбика ще можна відмітити, більш-менш там він корпусом десь бореться, але моментів в нього небагато було сьогодні. І, в принципі, все. Гра закривається за рахунок того, що в нас є от, ну, Михайло Мудрик на класі. Але це проти Мальти. А чи вистачить цього класу нам проти збірної Італії? Чи ми і далі будемо випускати Назарину і Коноплю? Здвоювати фланг, блін, грати в два опорних, при тому, що, ну, нам треба грати впевненіше. Валідол, ну, це добре, але ми в один прекрасний момент можемо не третій забити, а пропустити другий, зіграти 2-2. З такими темпами. З такими, блядь, замінами, якщо чесно. І це просто провал. От я вважаю, ці 1-3 це просто замилення очей нам всім. Хоча треба відмітити вболівальників, які пішли на стадіон підтримати збірну. Респект, вони дуже палко підтримали, кричали, і от їх було чутно в Мальті. Дуже сильно, і вони підтримали збірну, але видно було по очах футболістів. Ванат, як він пішов з поля, його показали, він просто мертвий, в нього немає обличчя. Просто лиця немає на ньому. Цих футболістів на лавці показують, вони засмучені, вони розуміють, що, ну, це лайно, це не гра, так не можна грати в футбол, розумієте? І вся гра сьогодні йшла, ну, як завжди, там, через Матвієнка ми будували, да, якщо подивитися, от дотики до м'яча, хто найбільше робив? Дотики у нас до м'яча, от давайте дивитись, 108 у Миколенка, він сьогодні вів гру після того, як пішов Матвієнко, через Забарного почали частіше грати, ніж через Сватка, ну, і, звісно, Михайло Мудрик 69. Дотиків до м'яча, от він, оце просто красномовно, друзі. І це футболіст флангу, розумієте, до хіра дотиків, через нього вся гра йшла, тому що правий фланг нас не працює на атак. Клас Мудрика вирішив нарешті в цьому матчі, це перший його гол в офіційному матчі за збірну. Ми вітаємо 100% його з цим голом. І давайте тепер подивимося турнірну таблицю. Після матчу з Мальтою ситуація наступна, друзі. Англія вже, в принципі, забезпечила собі вихід на Євро. Вони обіграли італійців доволі впевнено. Там, знову, Белінгем дуже здорово все проявив. Харрі Кейн забивав, тобто там Маркус Решфорд. Англія топова. Англія показує, що вони найкраща команда цієї групи. І це нам в плюс, те, що вони обіграли італійців. Далі в Італії, друзі, македонці. І якщо італійці зіграють нічию або програють македонцям, нас влаштує навіть нічия. Ми зараз в виграшній ситуації будемо, якщо Італія втратить очки з ними. Але якщо італійці обіграють зараз, ну, в матчі проти Македонії македонців, в них 13 разом з нами,
але ж вони нас обіграли. Тобто нам треба буде вигравати. Скоріше за все, Італія обіграє Північну Македонію, але ми будемо вболівати за македонців, будемо дивитися цей матч, да. І все-таки надіятись на те, що вони відберуть очки, і нам буде легше. Тому що на виїзді італійців обіграти, ну, я чесно мало представляю це після, тим більше після матчу проти Мальти, ну, це просто жах. Тому, друзі, налаштовуємося, у нас гра буде 20 листопада о 21:45. А, підождіть, ні. Це ж ми будемо, вибачте, ми будемо грати вдома. Ну, як, умовно, вдома, номінально, будемо в Німеччині грати. Тому все-таки, можливо, шанси там будуть, болівальники прийдуть, але... Ну, Італія буде боротися до кінця. Обіграти їх буде дуже важко, якщо ми мучаємося в останній третині поля. Я все-таки надію, що Циганко вже повернеться. Ярмоленка точно розраховувати не можемо. А от Циганко повинен бути в формі. Я надіюсь, якраз місяць у нього є набрати її. І він повинен грати. Тому що справа бардак, біда повна. Опорна зона більше без Сидорчука, будь ласка. Степаненка назад. Ну і треба щось зробити з Матвієнко, щоб він, ну, реально якось в центрі захисту не сильно провалювалися, тому що якось ми переживаємо постійно. Не знаю, чому це з нашою збірною стається. Тому, друзі, підсумувати можна це, напевно, тільки словами Реброва. Я зараз подивлюся, чи він щось сказав. На жаль, немає ще коментарів Реброва під час того, як я записую це відео, але давайте все-таки підсумуємо все те, що ми побачили, друзі. Да, ми досягли результату, це дуже добре. Ми реально за цей жовтневий цикл виграли два матчі, як ми хотіли. Тобто нам треба було брати 6 очків, ми їх взяли. І це найголовніше. Це реально найголовніше, тому що, ну, красномовна фраза, там на стрімі, я пам'ятаю, хтось писав, що гра забувається, а результат залишається. Оце, я думаю, головний меседж, який зараз треба, можливо, нам внести собі в голову, щоб якось заспокоїтися. Головне, що є результат, дійсно. Але розумієте, що... Ну, помилки нікуди не діваються, на жаль, да, там результат залишається, помилки нікуди не ділися. От взагалі просто, за два матчі, ну це жах, з Мальтою ще гірше, як на мене було. І це Мальта, розумієте, Північна Македонія там хоч і якісні футболісти, які вміють креативно десь думати на футбольному полі, так там же ж, ну, Мальти нікого не було. Нічого такого. Збірна нічого не продемонструвала сенсаційного. Ми самі собі напридумували якихось суперсуперників, розумієте? Це не Реал, це не Барселона. І проблеми собі придумуємо на голову. Тому якось треба налагодити гру в захисті. І звісно, що в останній третині поля подумати над створенням моментів, над комбінаціями, можливо, над якимись цікавими розіграшами навіть при стандартах. Тому що якось все примітивно, розумієте? Наша збірна читається. Ми дуже повільно розіграємо м'яч. От якщо Мальта навіть, вони дуже швидко стараються перейти із своєї частини поля на в останню третину поля і створити там момент пробити повертах, то ми перед тим, щоб дійти до останньої третини поля, пасік катаємо на своїй половині півгодини, потім тільки переходимо в центр, через час десь ми вже біля штрафної суперника і через секунду втрачаємо м'яч. От приблизно так це відбувалося в матчі проти Мальти. Нуль креативу, ми в штрафну площу, блін, рідко заходили, створювали там щось, реально. От Мудрик єдиний з Судаком, хто старалися робити, на жаль. Тому треба працювати, треба повертати Циганкова, бо це просто жах. І Степаненка так само. Тому, друзі, от від вас хочеться почути в коментарях. Ваша оцінка Реброва, по-перше. Я вважаю, що із 10, от якщо від 1 до 10, то це 7. Тільки за рахунок того, що ми виграли всі два матчі. Та й ми повинні були це робити. Але це така, 7 з мінусом, я б сказав. От 1 до 10, тому поставте оцінку цій команді Реброва на даний момент. І що ви очікуєте проти італійців? От ваші думки на рахунок і цього матчу, і майбутнього проти Італії. От що нам очікувати? І чи оступиться, можливо, Італія дасть нам шанс там десь на нічиєчку зіграти з ним? Пишіть, буде цікаво почитати вашу думку. Можливо, я сильно прискіпливо ставлюсь до збірни, можливо, комусь подобалась гра. Пишіть. Обов'язково ставте лайк. Це важливо, підтримайте це відео, підпишіться на канал, заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати наш інший контент, вихід відео і прямі трансляції, також новини там публікую, опитування цікаві, тому обов'язково долучайтесь. Всім до нових зустрічей.